Голодомор залишив відбиток не лише в історичних документах, а й у психіці третього покоління українців. Так вважає Ірина Рева, автор книги «По той бік себе». У книгу увійшли журналістські статті та багато досліджень психологів і соціологів. Співставляючи результати, авторка робить висновки про зміну ідентичності українців. І не лише тих, які були жертвами Голодомору, а й їхніх нащадків. Люди потрапляють під вплив так званого агресора і самі потім прагнуть стати подібними. Соціальна оболонка нашого суспільства, каже дослідниця, дуже крихка. Але виправити ситуацію може кожен з нас. Одна з характерних змін, які ми бачимо в суспільстві і у людини, яка є жертвою, це зниження самооцінки. Тобто для нашого українського суспільства, взагалі для українців, дуже властивим є занижена самооцінка.